Від канцелярії до форми шкільні ярмарки в обласному центрі нині ледь не на кожному кроці. Товарів на будь-який смак та гаманець вистачає і на ринку, і в магазинах. Попри те, що список необхідних речей здається нескінченим, полиці тут не штурмують, кажуть продавці. Найдорожчі пункти – шкільні сумки та форма. Рюкзаки усіх кольорів веселки спеціально для хлопчиків та дівчаток, звичайні та ортопедичні, тішать око, та не гаманець. Найпростіший обійдеться у 350 гривень, найдорожчий – майже у 1000. До того ж, рюкзак потрібно заповнити. Зошити, щоденники, ручки, альбом, олівці. Найдешевший зошит на 12 аркушів коштує 2 гривні. Загалом канцелярія від А до Я потягне на 500 гривень. І це не найвища ціна. Бо виробники добре орієнтуються на вподобання школярів. Яскрава модна картинка та ще у твердій політурці обійдеться значно дорожче. Ще одна стаття витрат – шкільна форма. Зібрати хлопчика дорожче, ніж дівчинку. Та продавчиня Ада зізнається, ажіотажу цьогоріч на її товар немає. У мене є вітчизняний виробник в основному, а є турецький. Піджак окремо стоїть дитячий, от, 630 гривень. Костюм стоїть дитячий 760 гривень, підросток стоїть 860 гривень. Люди ж в основному зараз не мають грошей, то просять дешевше. Ще до школи необхідно прикупити кілька сорочок чи блузок, спортивний костюм та кросівки. А це ще як мінімум 500 гривень. За словами продавців, усі ціни проти торішніх зросли вдвічі. Тож, аби зібрати дитину до школи, краянам знадобиться щонайменше 3 тисячі гривень. Та якщо пощастить втрапити на акції чи торішні колекції, гроші все ж вдасться зекономити. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.